ранку та гарного настрою бажаємо тим, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Ранок на Алтаві» і студія прямого ефіру наповнилася прекрасними ароматами мила. Ось такого чудового від нашої гості сьогоднішньої – це майстриня Юлія Галаган. Доброго ранку! Доброго ранку! Я вас вітаю. Дійсно, прекрасні ранкові аромати зараз панують навколо нас. Ви прийшли зі своїми виробами, ми вже встигли трошечки до ефіру поспілкуватися. Дуже цікаво. Давайте все це тепер розкажемо нашим глядачам. Ви займаєтесь миловарінням, так? Так. І скільки років тому вирішили займатися саме цією справою? Трішечки більше 7 років тому. Прийшла мені, верніше, ця ідея після того, як я скористалася привезеним з подорожі милом крафтового виробника. Так, ви побували в якій країні? Я побувала у Греції, привезла звідти оливкове, їхнє відоме на весь світ оливкове мило. Воно мені дуже сподобалося, те, що воно сподобалося моїй шкірі, це нічого не сказати, тому що дійсно оливкове мило творить дива. Після того, як воно у мене закінчилося, я ніяк не могла знайти мила такого ж гатунку у нас в Україні. Тому вирішила, що я буду робити його сама. Нічого собі. Тобто відчули різницю, як кажуть в рекламі деякі виробники. Як відреагували близькі? От ви розповідали цікаву історію про свого чоловіка. У нас відбулася з ним така розмова за вечерею, коли я вже остаточно вирішила, що я таки буду, що я таки хочу займатися миловарінням. То за вечерею я якось не знала, як мені почати цю розмову, тому що ще, можливо, мала сама якісь сумніви. То я йому сказала: «Знаєш, Любий, у мене повинно бути хобі». І на його питання «Скільки?» я зрозуміла, що він одобрює, що в мене повинно бути хобі. Так і з цього і почалося. Так, ну і якщо не секрет, то скільки ж? От майже трошки більше розказала, ніж 7 років тому, так? Да. От стартовий капітал становив? Ну, початковий базовий набір для миловаріння я собі купила. Це було десь 800, приблизно 800 гривень на той час. І почалося. Так, і почалося. Технологічно це складно. Я хочу зараз продемонструвати нашим глядачам деякі вироби, які знаходяться зараз на нашому столі, щоб всім було гарно видно. Як відбувається взагалі цей процес? Я чула, що просто деякі майстри, вони беруть, купують мило, якось його там розтоплюють, просто заливають заново у форму і все. Ну, розумієте, це не про вас. Якщо взяти мило з магазину, просто його розтопити, то ті шкідливі домішки, які в ньому є, вони нікуди не дінуться. Навпаки, при нагріванні вони можуть ще почати виділяти якісь токсичні речовини. І, тобто це буде те ж саме мило, те, що і в магазині, ну, можливо, там додадуть в нього якихось корисних інгредієнтів, але від цього його якість істотно не зміниться. Я починала варити мило із основи. Спочатку я закупила основу, тому що трішечки страшно було починати відразу з лужного розчину, із олій, тому що начиталася і про техніку безпеки, і про лужні опіки, було трішки страшно. Оце ви саме і показували, мило з основи. З ним працювати, з основою працювати набагато легше. Розтоплюється основа на водяній ванні, в неї додаються корисні олійки, ефірні олії, або деякі майстрині ще користуються парфюмерними віддушками, я їми не користуюся, тільки ефірними оліями. І розливається у форми. Мило з основи дає змогу зробити мило от такими красивими, у красивих формах, у складних формах. Якісь різні кольори, прикраси. Да, саме так. Пасхальна тема у нас. Писанка, саме так. Мило з нуля ви вже в такій красивій, складній формі, наприклад, як троянда, як будь-яка інша квітка, ви вже не зробите, тому що там зовсім інша технологія приготування, і її дуже важко заповнити мильною масою оцю форму, щоб всі були видні детальки мілкі. Мило з нуля робиться у великих, ну я роблю у великих формах, і потім під нарізку розрізаю його на порційні кусочки. Ну, а наскільки тривалий цей процес? От ви вирішили
зробити нову порцію мила. Це багато часу у вас займає? Ви на кухні це робите, до речі? Якщо рахувати так, як у мене всі рецепти авторські, я не користуюся рецептами з інтернету, то якщо рахувати із початку, з самого, із складання рецепту, це приблизно 3 дні займає. Якщо це вже готовий рецепт, і я починаю працювати уже на своїй кухні саме із приготування мила, то гарячим способом це займає приблизно 4-5 годин, холодним способом це займає 1,5-2 години. Ну, я чула, що під час цього процесу ледь не скафандр потрібно одягати заради техніки безпеки. Це обов'язково потрібен одяг з длинним рукавом, якісь длинні штани, щоб прикриті були всі ділянки тіла. Обов'язково резинові перчатки, респіратор і окуляри. Зрозуміло, да, така техніка що, безпеки. Тому що лужний розчин, тобто вода або якийсь відвар трав'яний із лугом, досить такі шкідливі випаровування дає. Деякі майстрині, я знаю, вдягають просто масочку оцю захисну від пилу, але вона не допомагає від випаровувань. Тому я б радила все ж таки респіратором користуватися. Це ми зрозуміли. Ну і всім нам цікаво, що у вас там у кошику. Ви вже нам дещо показали. Ну зараз давайте все покажемо нашим глядачам. То давайте я тоді трішечки, можливо, розповім про різницю між милом з холодним способом і милом гарячим способом. Так, про це ми ще не поговорили. Да. Мило холодним способом. Можна демонструвати на цю камеру, до речі. Так? Мило холодним способом виготовляється таким чином. Змішується лужний розчин з оліями. І після цього мило відразу взбивається, мильна маса відразу взбивається міксером і розливається у форму і ставиться дозрівати. Таке мило дозріває приблизно місяць. В чому його переваги? Воно виходить більш рівненьке, більш таке, як от, знаєте, атласне прям. І воно більш тверде, можливо, трішечки економічніше буде його розход. Але чекати його не менше місяця. Деякі мила, такі як на 100% з оливкової олії, воно зріє півроку. Нічого тобто, собі. Тобто, якщо є терпіння, можна спробувати. Я думала, що все набагато швидше відбувається. І мило гарячим способом. Яким чином? Таке море, я собі уявляю, от коли бачу цей блакитний шматочок. Яким чином робиться воно? Після того, як змішали лужний розчин із оліями, це мило не розливається відразу в форму, воно залишається у скляній посуді, в якій ми його мішали, і ставиться на водяну баню приблизно, щоб мильна маса була температурою 60-70 градусів. Ви це вимірюєте? Так, звичайно, обов'язково, кожні 20 хвилин я вимірюю це і перемішую. Тому що воно проходить так звану стадію гелю. Тобто ми просто пришвидшуємо процес його дозрівання. Таким милом можна користуватися вже через тиждень приблизно. Так, це швидше дійсно. Які мінуси цього мила? Що не можна зробити, ну, наприклад, ось такий красивий малюнок. Тому що це мило дуже швидко, коли його розкладаєш у форму, воно дуже швидко починає застигати. Так, і просто не встигнеш щось красиве таке розмалювати. Переваги ще, ну як для мене, я люблю більше гарячий спосіб, тому що в холодному способі всі олії додаються на самому початку, і я не знаю, які олії як прореагують із лугом, які олії залишаться для догляду за шкірою. А у гарячому способі олії, які вже для догляду за шкірою, додаються у самому кінці, і ефірні олії теж додаються у самому кінці, коли мило вже готове. Перед самою розкладкою у форми. Тому я на 100% впевнена, що не зміниться аромат мила і що будуть за моїм обличчям, за моєю шкірою доглядати саме ті олії, які я захотіла. А ви аромати додаєте в залежності від того, як декоруєте шматочок мила? Ні, взагалі-то я починаю складати рецепт з того, що я собі ставлю задачу, що я хочу, щоб яку проблему вирішувало мило. А, насамперед, так, ось так, ну там косметичне. Так, яку косметичну проблему, щоб вирішувало мило. І в залежності від цього я вже підбираю всі повністю, всі інгредієнти. Ну там ще є в кошику щось цікаве, там декориця, наприклад, якісь цитрусові.
Це щось таке цікаве. Здається, що шматочок шоколаду просто помістили всередину. Цей шматочок шоколаду – це теж зроблений він з мила. Воно залилося тонким шаром на фольгу. І потім, коли воно застигло, воно порізалося на такі квадратики. І вийшли такі шоколадки. Дуже гарно. Мило можна варити на відварах, просто на воді, на екстрактах рослин, на молоці, на сироватці, на вині, на пиві, на чому завгодно. І кожне це мило буде мати свою дію на шкіру корисну. І для кожного типу шкіри можна підібрати безліч видів мила, яким навіть можна буде вмиватися. Так, значить, косметичну проблему визначаємо, а потім? Після цього я починаю складати рецепт. Я починаю добирати олії, які призначені для певного виду шкіри або для вирішення певної косметичної проблеми. Я добираю екстракти рослин, я добираю, читаю про рослини, як вони діють на шкіру, роблю відвари сама. Дуже багато трав збираю, теж вже почала збирати теж сама. Навіть роблю для свого мила, влітку роблю гідролати. Теж сама. Що? Гідролати – це… Вода? Так, це, в принципі, вода, але це квіткова вода. Якою можна там обличчя освіжити. Да. Тобто це, ну, так можна сказати, водяний такий самогон з трав. Таким чином. Паровою дистиляцією робиться витяжки із рослин. Воно на вигляд як водичка або трішечки там з відтінком травки. І воно додається в мило. Їй можна навіть просто вмиватися цією водичкою. Вона дуже корисна, вона для нашої шкіри. Або у вигляді спрею використовувати. Да, або у вигляді спрею. Тепер я пригадала. Особливо м'ятний. Влітку він дуже гарно. Освіжаючий ефект має прекрасний. Так, що там ще гарнесенького є. Ще можна робити шампуні. Тверді шампуні. Тверді шампуні, так. Ось, наприклад. Отакий ось, наприклад, шампунь із порошком безбарвної хни, амли, шикакай, порошки індійських трав. Оце мило можна просто помити голову. Так, просто, до речі, я таким милом сьогодні вранці голову і мила. Ну так от. Крафтове мило сьогодні в нас у студії, так? Авторське. Авторське, так. Авторське мило. Так, скраби теж можна робити. Так, можна робити скраби. Я сьогодні, на жаль, його з собою не взяла, але я можу показати мило. Скраб із скрабом. Коли ми в мило додаємо або подрібнені висушені рослини, або порошок, кісточок, можливо, це і виноград може бути. В даному милі це порошок, кісточок чорного тмину. І на олії чорного тмину це протизапальне мило. Можливо, додати спеції. Коріандр дуже гарно додають подрібнений у мило. Коли ми використовуємо це мило, воно має скрабуючий ефект. І він дуже такий ніжний, не агресивний цей скраб виходить, тому що він пом'якшується самим оцим милком. Дуже цікаво. Дуже цікаво було послухати і зазирнути в кошик, і приємно насолодитися цими ароматами. І ми вдячні за те, що ви нам сьогодні зранку подарували таку порцію краси, натхнення і гарного настрою. Можете звернутися до наших глядачів, щось їм побажати? Я хочу побажати нашим глядачам завжди, незалежно від погоди, незалежно від настрою, виглядати і почувати себе позитивно, піднесено і дарувати посмішки оточуючим. Дякую вам. Дякуємо і вам за те, що знайшли для нас час, завітали до нашої студії. Бажаємо вам нових успіхів і щоб це захоплення розвивалося з часом. Дякую вам. І приємно вражало усіх, хто про це буде дізнаватися. Було дуже приємно спілкуватися і до нових зустрічей у студії прямого ефіру.